Я особисто сьогодні не бачу потреби мобілізувати 500 тисяч людей. Про це заявив Володимир Олександрович Зеленський. Вчора, позавчора було інтерв'ю, його крутили, вчора, здається, інтерв'ю, його крутили різними каналами. Він аргументував це тим, що це, по-перше, життя, там якийсь ще був один момент, і момент фінансування. Адже якщо мобілізувати 500 тисяч хлопців і дівчат, то їх потрібно одягати, годувати, має бути вишкіл, має бути зброя. Ну, тобто це все досить серйозні фінансові моменти, до яких очевидно, що країна не готова. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. І все, що з цього інтерв'ю було важливе, ми залишаємо в себе в телеграм-каналі і в ютуб-каналі. Підписуйтесь для того, щоб знати більше і жити в реальному світі. Це моє кредо – жити в реальному світі. Як би тяжко не було, не фантазувати про 2-3 тижні, про 2-3 ракети, про шашлики в Криму літом і так далі. Жити потрібно, дивлячись правді в обличчя. Ми намагаємось її шукати. Телеграм, ютуб, шапці профілю, чекаю вас. Нас там дуже і дуже багато. Тут нас вже майже 670 тисяч, в телеграмі більше 115 тисяч. Ютуб ми тільки розвиваємо, тому там небагато, але ми рухаємося до відмітки 25 тисяч. Це означає, що в країні є люди, які хочуть і можуть приймати об'єктивність такою, якою вона є. І не агресувати на істину. Це важливо. Це важливо завжди, особливо під час війни, бо від цього залежить ваше життя. Підписуйтесь.